Рівнянин Анатолій та бразилійка Джусіне Уде познайомились у 2002 році на острові Мальорка, що в Іспанії. Саме там обоє працювали – чоловік на будівництві, а жінка у ресторані офіціанткою. Пара випадково зустрілась на вечірці, а за декілька днів – у місті. Відтоді і зав'язали стосунки, символом яких, кажуть, став яблучний пиріг. Як шутку, можеш поставити мені там, я такий тарта де мансана, це типу яблучний пиріг. О, да, звісно, тобі поставлю. Отак з того моменту у нас почалась дружба. У 2004 році у пари, яка проживала в Іспанії, у цивільному шлюбі народилась донька, назвали її Анастасією. А торік ще одна – Анна. Вона народилась вже на Україні. Анатолій розповідає, повернутися на батьківщину були змушені через фінансові труднощі. Тому що там з батьками жити не хоча, а самим платити квартиру, там, тим більше була беременна куча. Тут якби, нам на даний момент легше. Нині пара проживає у Рівному та виховує двох доньок. Старшу віддали до дитячого садочка. Там вона помалу вивчає мову, а от для Джусіне Уде мовний бар'єр ще достатньо відчутний. Жінка каже, якщо розуміти співрозмовника може, то спілкуватись українською їй складно. Мені подобається Україна, але мені ще трохи складно, бо я мало що розумію і сказати поки не можу. Хочу вивчити мову і влаштуватися на роботу, вести нормальний спосіб життя. Молода сім'я планує і надалі проживати в Україні. Для цього Джусіне Уде продовжує термін своєї візи. Така процедура, запевняють у відділі у справах громадянства, останнім часом не рідкість. Лише торік до них звернулось 500 осіб. Це, як правило, вихідці з країн ближнього зарубіжжя, але не виключено, є у нас і іноземці з таких екзотичних країн, як Перу, Китай, Албанія, Афганістан, Сирія. В основному це громадяни, які приїхали в Україну, залишились на постійне проживання. Переважною підставою продовження іноземцям терміну перебування є прибуття в Україну громадян українського походження, шлюб з громадянами України, перебування дітей у громадянстві України. Також паспортисти розповідають, що спостерігається тенденція збільшення іноземців, які отримують дозволи на працевлаштування. Нині в області таких понад 100. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».